ви знаходитесь, ваше місце знаходження. Цей знак означає, що у нас є зупинка. На цій зупинці зупиняється автобус або маршрутне таксі. Якщо побачили такий знак, велосипедом їздити не потрібно. А якщо я на жовтий зроблю ось так? Чекаємо до кінця зелений колір. Тільки потім ще дивимося наліво, на ліворуч, праворуч, тільки потім йдемо по дорозі.